Герцогиня Сасекська зібралася у декретну відпустку. Повідомляється, що днями Меган Маркл засвітилася на Дні співдружності, який традиційно відзначають у Британії у другий понеділок першого місяця весни. Кейт Міддлтон, яка, за чутками, має напружені стосунки з дружиною принца Гаррі, публічно була дуже добродушною з Маркл. Вона обняла і поцілувала її. Представник королівської сім'ї зауважив, що на цьому усі публічні заходи за участю Меган Маркл закінчені. При цьому він додав, що у декретну відпустку вона поки що офіційно не пішла. Найближчим часом їй ще належить провести кілька приватних зустрічей. Дитина у королівській родині має з'явитися на світ вже у квітні.